Ніякий ворог не завадить, Сина Божого нам славить. Величає Христа простір, ми прийшли і ваш підрозділ Слово Боже зачитати і коляду вам заспівати. Артилеристи 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади заколядували на передовій. Вони тримають оборону на Лиманському напрямку. Неймовірно по-святковому, якби не ускладнення з погодою. Я думаю, що ситуація не є якоюсь суперважкою чи критичною, але роботи достатньо і ми її робимо. Знищуємо окупанта з артилерійських... артилерійськими виробами, так би мовити, такими святковими. Традиція, як і ідентичність нації, завжди важлива. В будь-який час, в будь-яких умовах, якби не було важко, просто, традиції завжди потрібно пам'ятати, шанувати і любити. Зустрів Різдво на позиціях і боєць із позивним «Берест». Дуже важливо зберегти це все, зберегти наші українські традиції, зберегти наш такий побут український, а особливо тут у нас. Аби привітати військових, приїхав капелан Ігор Плохой. Ми показуємо, що наші традиції живі, які завжди підживляли наш дух, і наш дух і до життя, і до боротьби. І наш дух скріплює ця звістка. І Боже благословіння, що ми, як завжди, в минулі часи будемо перемагати і будемо мати благословіння Боже. Анастасія Кисіль, Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль.